Просто зараз наші журналісти спілкуються із Олегом Ляшком. Давайте подивимось. Всі проблеми. Їх хвилює тільки власне працевлаштування і щоб прийняти бюджет для Міжнародного валютного фонду. Бюджет треба прийняти не для Міжнародного валютного фонду, а для розвитку власної економіки, для підвищення рівня життя власних громадян, для працевлаштування, для підвищення заробітних плат і пенсій. На жаль, вони цього не розуміють. Важливо, безумовно, те, що ми відбили їхню атаку по податковому кодексу, бо... Ви бачили той варіант податкового кодексу, це ж взагалі грабіж серед білого дня, але вони побачили, що підтримки його немає, і саме тому в четвер не голосували цього законопроекту, і важливо, що ми відбили. Хоча вони, я переконаний, не втрачатимуть надій спробувати ще щось протягнути, якісь податкові зміни на цьому тижні. Фракція Радикальної партії робитиме все для того, щоб не дати знищити систему оподаткування малого і середнього бізнесу, пільгову систему оподаткування для сільгоспвиробників, бо це фактично буде знищення останніх тих категорій громадян, які працюють. Але бюджет, який вони пропонують, ми не будемо голосувати за цей бюджет, тому що це бюджет, який не вирішує головне завдання країни. Це завдання економічного розвитку країни. Там немає жодних стимулюючих факторів і інструментів для економічного зростання, для працевлаштування, для створення нових робочих місць. Міжнародний валютний фонд вже заявив, що якщо бюджет новий не узгодять з ним, то програм фінансування, власне, не буде. Як ви до цього ставитеся? Ну, безумовно, Міжнародний валютний фонд як головний кредитор сьогодні України, він може ставити умови. Тільки в мене питання до президента, до уряду, до парламенту. Ви чого довели країну до ручки, що ви тепер ходите на поклони, на слухати, що вам каже Міжнародний валютний фонд? А коли, власне, громадян будете слухати? А чому не використали ті мільярди, які взяли в Міжнародному валютному фонді минулого року для того, щоб відновити економічне зростання, для того, щоб створити робочі місця, для того, щоб врешті відмовитися від співпраці з Міжнародним валютним фондом, бо ви її не потребуватимете тієї співпраці. А безумовно, якщо кожен день ходити за кредитами з просягнутою рукою, бути залежними від кредиторів і нічого не робити для того, щоб цю залежність зменшити, то тоді, звісно, сьогодні Міжнародний валютний фонд диктує умови. Завтра ще хтось буде диктувати ті умови. Треба створювати собі економіку, треба піднімати рівень життя людей і тоді не подякувати Міжнародному валютному фонду, сказати дякуємо, ну ми... Ви вже нам не треба, бо ми самі справляємося. В нас достатньо самих цих можливостей. Вони, на жаль, цього не роблять. Чому? Тому що корупція, тому що зловживання, тому що безвідповідальність, тому що відсутність власної економічної політики, тому що не влада, а катастрофа. Пане Олеже, власне, які соціальні саме пільги, які були, казали, що позабирали їх із бюджету, які саме? Це допомога матерям на народження дитини, це там щось із пенсійними, чи все ж таки оця допомога матерям залишається? Залишається, але на якому рівні? На тому ж, яка була. Порахуйте, яка інфляція, які ціни, то фактично у купівельній спроможності воно знизилось. Ліквідовують пільги на перевезення пільгових категорій громадян, зокрема дітей-інвалідів. Ліквідовують харчування дітей у школу. Ліквідовують фінансування підручників, батьки мають за свої кошти ці підручники. Піднімають податок на нерухомість майже вдвічі. І при цьому ліквідовують пільги по сплаті податку, які могли встановлювати місцеві органи влади. Тепер усе на світі буде оподаткуватися, де людям взяти ті гроші тільки, щоб платити той податок на нерухомість. Фактично пропонують підняти податок на фонд заробітної плати ЄСВ з 15 до 18%. Тобто оце одні з тих зауважень, які відомі всій країні. Якщо взяти взагалі той бюджет прочитати, ну там куди не плюнь, одне горе. Тобто краще, можливо, взагалі без бюджету входити в Новий рік, працювати по одній 12, або окремо затвердити тільки бюджет оборони. А все інше детально аналізувати. Дякую.